Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І коротко про основне. Миколаївські двірники поставили ультиматум міській владі. Співробітники ЖЕКів мітингували за підвищення прибудинкових тарифів. Житель Миколаєва на власному подвір'ї знайшов неприємний сюрприз. Невідомі підкинули чоловіку під двері поминальний вінок з гранатою. До Миколаєва завітали поети зі Львова. Наше місто стало 11-м у всесвітньому турі «Стихійні». Президент Петро Порошенко розпочав робочий візит до Федеративної Республіки Німеччина. Глава української держави проведе зустріч з федеративним канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Програмою візиту передбачена спільна заява для представників ЗМІ, лідерів України та Німеччини. Крім того, запланована зустріч президента з віце-канцлером, міністром закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини Зігмаром Габріелем. Також президент України Петро Порошенко провів зустріч з президентом Бундестагу Норбертом Ламмертом. Глава держави поінформував про загострення ситуації на Донбасі, а також триваючу гібридну агресію з боку Росії. Петро Порошенко висловив вдячність за тверду позицію Норберта Ламмерта на підтримку суверенітету та територіальної цілісності України та рішучого невизнання анексії Росією Криму. Співрозмовники також обговорили прогрес України на шляху реформ та відповідні можливості Бундестагу підтримати зусилля української влади у цьому напрямку. У рамках робочого візиту до Берліну президент Петро Порошенко провів зустріч з представниками німецьких ділових кіл. У зустрічі брали участь представники провідних компаній банківської сфери, телекомунікаційної галузі, а також представники будівельних і агропромислових компаній. Окремий акцент було зроблено на стабілізації макроекономічної ситуації в державі, прогресі в очищенні банківської системи та дерегуляції, важливих зусиллях в рамках реформування сфери енергетики, а також протидії корупції. За словами президента, надзвичайно важливим завданням, над яким працює українська влада, є створення умов для безпечного інвестування в Україну. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь по українських позиціях. За минулу добу відбулось 56 обстрілів. П'ятеро наших військовослужбовців загинуло. Російсько-окупаційні війська продовжують обстріли з усього наявного в них озброєння по всій лінії зіткнення. На Маріупольському напрямку, використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», окупанти випустили 20 снарядів в напрямку наших позицій в районі Талаківки. Застосувавши реактивну систему «Град-Партизан», артилерію 122 мм, міномети різних калібрів, гранатомети та стрілецьку зброю, загарбники вели вогонь по Водяному. 122 мм артилерія обстрілювала і Лебединське. Також з мінометів різних калібрів – Красногорівку. З гранатометів та стрілецької зброї – Гнутове, Павлопіль, Широкине, Красногорівку та Лаківку. По Широкиному вогонь вів БТР та БМП противника. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки окупанти двічі намагалися штурмувати наші позиції та, понісши втрати, змушені були відступати. Протягом дня вони продовжили обстріл з мінометів різних калібрів по Верхньоторецькому, Авдіївці, Опитному, Луганському, Зайцевому та Кам'янці. Танки вели вогонь по Новгородському та Пісках. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів та гранатометів обстрілювали Олександрівку, Троїцьке, Попасну, Новозванівку. За минулу добу зафіксовано 56 обстрілів, на жаль, 5 наших військових загинуло, 9 поранено і 4 травмовано. До берегів України в перші часів Холодної війни Британія направить в акваторію Чорного моря есмінець HMC Diamond. З якою метою він прибуде до України, дізнаємось далі. Корабель обладнаний новітніми зенітними ракетами. На його борту перебуватиме до 60 морських піхотинців. HMC Diamond буде вести цільову групу НАТО і допомагати захищати 650 британських військовослужбовців, які беруть участь в таємних навчаннях в Україні. Як очікується, прибуття есмінця в Чорне море має збігатись з розгортанням позицій британських солдат в інших країнах Східної Європи. Міністр оборони Великобританії Майкл Феллон заявив, що ця операція має серйозну мету, адже країна посилає чіткий сигнал захищати демократію у світі і підтримує суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України. День відкритих дверей влаштували в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Подивитися на військову техніку та поспілкуватися з учасниками антитерористичної операції прийшло понад 700 осіб. Що демонстрували військові та про що розповідали, знають наші колеги з військового телебачення.
Реактивні системи і танки, броньовані вантажівки і протитанкові гармати. Усю цю грізну техніку можна не лише роздивитись зблизька, але навіть зробити фото всередині. У 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді влаштували день відкритих дверей. На захід запросили насамперед молодь – учнів та студентів загальноосвітніх закладів Коломиї. Охочих зібралося більше 700. І кожен мав нагоду ознайомитись як із зброєю вітчизняного виробництва, так і з закордонними бойовими машинами, які тепер рятують життя українських воїнів у зоні АТО. До прикладу, санітарний броньований автомобіль «Саксон» – справжній талісман військових медиків бригади. Він був розстріляний бронебойними пулями, пулі не пройшли. Навіть не пройшли перший слой броні, а крім того, там ще є другий, ще кевларом обшито. Тому дуже високий рівень безпеки. Там може бути два чоловіка, може бути лікар, фельдшер, або фельдшер-санітар. От. І троє ранених, в залежності, скільки поранених. Лежачих троє може бути ранених, от, сидячих може бути, в принципі, можна упакувати до шести. Нині в активі бригади не лише англійський «Саксон», але й американські радіолокаційні станції, призначені для виявлення ворожих мінометних батарей. Коли самий балістичний об'єкт, тобто міна, попадає в поле зору даної станції, вона вираховує її координати за там, 3 секунди, 0,32 секунди, здається, і вираховує, куди вона впаде, зразу і місце траєкторії падіння, і місце, звідки вона вилетіла. Гостям також показали, як військові вправно водять техніку на місцевості та ведуть вогонь. А ще продемонстрували навички рукопашного бою та альпіністської підготовки. Ведення бойових дій в горах і використання альпіністського спорядження, як ви побачили на сьогоднішніх заняттях, є доцільність, особливо при веденні бойових дій в населених пунктах. При штурмі високих будівель і такі вже приклади реальні є під час ведення бойових дій в зоні АТО, коли використовувалось альпіністське спорядження навіть нашими військовослужбовцями. 10-та окрема гірсько-піхотна штурмова бригада – одна з наймолодших бойових частин України. Її було створено трохи більше року тому в Коломиї. Нещодавно увесь особовий склад бригади повернувся із зони АТО в пункт постійної дислокації. Однак, певно, що відпочинок не буде довгим. Після бойового злагодження військові знову повернуться на передову. Владислав Назаркевич, Юлія Юськів, В'ячеслав Назаренко. Військове телебачення. В Україні вшанували пам'ять загиблих у 1918 році на станції Крутий студентів та гімназистів. Окрім панахид за героями, відбулася і традиційна смолоскипна хода. Вулицями міста пройшлась і наша знімальна група. На головній площі міста Соборній, на місці, де був Миколаївський майдан, увечері почали збиратися люди. Вік різний – молодь, літні чоловіки та жінки середнього віку. Об'єднувало їх одне. В Миколаєві, в деяких районних центрах Миколаївщини, як власне і по всій Україні, ми збираємось для того, аби смолоскипною ходою вшанувати пам'ять героїв, які вже майже 100 років тому віддали своє життя за незалежність України. Тоді ситуація була ще гірша, ніж сьогодні. І знаєте, коли я сьогодні чую там якісь панічні вислови про те, що все пропало, мені дещо гірко, але і смішно, тому що на той момент все, що держава могла представити проти агресора, це тих кількасот юнаків. А поки підготовка триває. Молоді люди вже підняли прапори і запалили смолоскипи. До речі, молодь становить більшу частину учасників цього заходу. Радять не бути байдужими. У будь-якому випадку герої нашої країни мають право і мають бути в пам'яті всього народу, всієї нації. Тому саме, аби залучити молодь, аби показати, що ми маємо героїв, якими ми обов'язково маємо пишатися. Маршрут традиційний, як і минулі роки. Саме смолоскипну в Миколаїві ми проводимо втретє вже, поспіль. До того ми проводили просто вшанування завжди в цю дату, в принципі, десь з 2007 року. Зараз це іще більш актуальним стало. Колона рушає. В сутінках добре видно запалені смолоскипи. Йдуть Соборною вулицею. Крайня точка – пам'ятник Небесній Сотні. Саме там, за традицією, проводять вічі, спілкуються. Історики згадують перші вшанування героїв Крут. Колись це було, захід проходив на кургані, де пам'ятник жертвам Голодомору. Ще був дерев'яний хрест. Я пам'ятаю день, коли туди прийшли. Я прийшов і стояв там один тільки з червоно-чорним прапором бандерівським Микола Ткаченка, учасник підпільного руху.
Під час спілкування збирали кошти на допомогу батальйону «Карпатська Січ». Днями волонтери вирушають на Луганщину. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Представники українського проєкту бізнес-розвитку плодово-овочівництва провели для миколаївських садівників виїзний семінар. На практиці людям показали, як працювати з інвентарем на ділянках. Попри морозну погоду, на виїзний семінар записалися зо 30 миколаївських садоводів. Абсолютно безкоштовно досвідчення фахівці з обрізки дерев ділилися своїми секретами. В даному випадку це захід, який такий практичний, на який ми запросили фахівців з обрізки дерев. Це дуже така проблема для всіх, і для одноосібників, і для фермерів, як це правильно робиться, як це так зробити, щоб воно дало більший урожай. І оце є такий захід. Така виїзна лекція на свіжому повітрі корисна не тільки для тих, хто знайомиться з посадкою дерев, а й для садоводів зі стажем. Дещо утвердились в знаннях своїх, а дещо нове, особливо на обрізки абрикоси, да, нове є, що багато дечого нового сказав він, показав, що, тому що абрикоса у нашій місцевості погано плодоносить, дуже боліє монолеозом. А зараз він показав, що потрібно 70% крони обрізати. Цього я не знав. Я люблю навчатись, щоб вивчати азбуку і потім далі навчатись. А тут є спеціалісти, в котрих можна спросити про азбуку, чого ця вітка так називається, що вона робить. Живе спілкування, можливість задати конкретне питання з обрізки дерев та отримати відразу відповідь. Виїзні семінари стають дедалі популярнішими. Сьогодні конкретно хотів сконцентруватися на обрізці плодових дерев, але так як такі у нас вийшли, склались умови, показував і формування, і обрізування одночасно. Це трішки набагато, я б сказав би, складніше для людини, яка чує, яка не посвящена в ці справи. Але так мусили, так склались обставини. Український проект бізнес-розвитку плодово-овочівництва діє на Миколаївщині з 2015 року. За цей час відбулося чимало семінарів та тренінгів для аграріїв. Наступна зустріч 3 лютого. Тема – ведення успішного бізнесу, прибуток на селі. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Підвищити тарифи та заробітну плату. З такими вимогами під будівлю мерії Миколаєва вийшли з мітингу працівники ЖЕКів міста. Що стало причиною і чим закінчився пікет – далі в сюжеті. Від самого ранку під міською владною будівлею з транспарантами зібралось близько 100 співробітників ЖЕКів. Головні вимоги – підвищення побудинкових тарифів та заробітної плати, яка, за словами комунальників, дуже мала. До речі, саме в цей час у малому залі відбулось засідання новоствореної робочої комісії, що розглядала обґрунтованість підвищення тарифів, яке нещодавно впровадив міськвиконком. До мітингувальників вийшов миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Понятне діло, що город потрібно убирати. Только в случае, когда мы будем понимать, на что это идет конкретно дотация, и почему мы не проголосовали за то, чтобы этот тариф поднимать в рамках экономически обоснованных цен. Моя позиция простая. Я не желаю поднимать тарифы, я желаю, чтобы они были адекватны сегодняшнему уровню жизни. И люди, которые делают эту тяжелую работу, получали зарплату и могли дальше жить. За словами мітингувальників, якщо тарифи залишаться без змін, вони вимагатимуть від влади компенсацію. Ще раз хочу підчеркнути увагу вас. Є 31 стаття закону жилищно-комунальних послуг. Там написано, якщо ви залишаєте діючі тарифи, то возмещайте компенсацію між цими тарифами. Тобто, другого не може бути. У нас тариф – це економічна составляюча, а не політична. Наразі працівники ЖЕКів дали депутатам тиждень на виконання їх вимог. В іншому випадку, за 7 днів вони просто не вийдуть на роботу. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення стало причиною пожежі на вулиці Кузнецькій. Рятувальники пожежу ліквідували, обійшлося без постраждалих.
Про загорання даху господарчої будівлі приватного підприємства повідомили очевидці. По прибутті на місце двох відділень з державної пожежно-рятувальної частини з охорони Заводського району рятувальники встановили, що тліє лушпиня соняшника у мішках. Його використовували в якості утеплювача. Було встановлено, що горить покрилля на 15 квадратних метрах. Є загроза розповсюдження вогню нарядом стоячу будівлю. О 12.12 рятувальники локалізували пожежу площею 15 квадратних метрів, а за 15 хвилин ліквідували її повністю. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві п'яний водій на позашляховику протаранив авто патрульної поліції. У результаті аварії були пошкоджені обидва автомобілі. Двоє поліцейських отримали травми. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі на вулиці Чкалова на розі з Громадянською. На момент пригоди співробітники патрульної поліції перевіряли документи у водія Hyundai. Раптом з'явився автомобіль Sang Yong Creston, що рухався на великій швидкості. Водій не впорався із керуванням і в'їхав у авто патрульних. Від удару машину поліції розвернуло, вона зіткнулася з іншим автомобілем. У результаті аварії постраждали поліцейські. Їх госпіталізувала карета швидкої медичної допомоги. Згодом з'ясувалося, патрульні отримали легкі тілесні ушкодження і зараз їхньому життю нічого не загрожує. За даними прес-служби патрульної поліції Миколаєва, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Вранці забирати п'яного сина приїхали батьки. У їх присутності він несподівано почав агресивно поводитися та кидатися на поліцейських. Батьки на силу заспокоїли чоловіка і відвезли додому. Автомобіль Sang Yong Creston завантажили на евакуатор і відправили на штрафмайданчик. Коли водій протверезіє, йому доведеться сплатити штраф, який складає 10 тисяч гривень та позбавлення водійських прав на рік. Крім того, доведеться оплатити ремонт поліцейського авто і Hyundai. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. Поминальний вінок та граната – ось що знайшов вранці на подвір'ї житель Миколаєва. Поліція проводить розслідування та встановлює осіб, причетних до погроз. О 8 ранку до поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що на території свого домовладіння він виявив небезпечний предмет, схожий на вибуховий пристрій. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили поминальний вінок, до якого клейкою стрічкою була примотана граната із чекою. Експерти вибухотехнічного відділу Нацполіції, оглянувши вибухівку, зробили висновок про те, що виявлена граната РГД-5 є навчальною та загрози оточуючим не становить. Предмети були вилучені та направлені на експертизу. Слідчим відділенням Центрального відділу поліції проводиться розслідування кримінального провадження, кваліфікації, погроза вбивством. На зараз встановлюються особи, причетні до скоєння вказаного злочину та свідки події. Відомого поета Олександра Олеся 30 січня перепоховали в Києві на Лук'янівському цвинтарі. Попрощатися з митцем прийшли понад 1000 осіб. Панахиду прощання у Володимирському соборі Києва відслужив патріарх Філарет. Попрощатися з поетом також прийшли президент України Петро Порошенко з дружиною Мариною. Після молебні Олександра Олеся і його дружину Віру Кандибу перепоховали на Лук'янівському цвинтарі. У могилу поклали капсулу зі словами митця. Не вірив я в життя по смерті. Тепер я вірю в диво здив. Було для мене страшно вмерти. Умер і нагло знову жив. Олександр Олесь помер у 1944 році в Празі. На початку цього року на Ольшанському цвинтарі примусово ексгумували рештки поета. Бо за чеськими законами потрібно платити ренту за місце на кладовищі на 10 років приблизно 20 тисяч гривень. Ольшани у Празі – це український некрополь, святиня. Втім, щороку тут і на інших цвинтарях Чехії зникають українські поховання, бо не мають опікунів. Приміром, нині під загрозою знищення і могила нашого земляка – драматурга Спиридона Черкасенка з Нового Бугу. Ця подія, можливо, саме в ексгумації Олександра Олеся, є таким поштовхом або, можливо, приводом з тим, щоб переглянули взагалі цю проблему. Тому що там, де не можуть опікуватися вже родичі або сім'я, цей обов'язок перекладається на державу. За життя Олександра Олеся його лірика гриміла по всій Україні, надихала патріотів і романтиків його віршами, освічувалися в коханні. Трагедією для поета стала еміграція. У гіркій
і драматичній пересторозі поета рефреном проходить важлива думка. Ніхто ніколи замість українців не вирішить малих і великих справ. І не треба думати, що слабких у світі жаліють чи то шанують. Тому, пам'ятаючи слова Олександра Олеся, ми мусимо бути сильними. Тетяна Бакоцька, Сергій Пишненко, телевізійні новини Миколаївщини. Візуально-поетичний проєкт трьох молодих поетів зі Львова «Стихійні» вперше побачили миколаївці. Літературний вечір відбувся в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Джон Гнатів, Поль Бєрковіс та Ростислав Кузик за допомогою слова, музики та відео передають атмосферу та сутність стихійних явищ. Миколаїв став 11-тим містом у всеукраїнському турі «Стихійні». Наш проєкт зародився більше року тому. І проєкт спочатку був як окремий один виступ, але потім ми вирішили, що ми хочемо якось це розвивати і, власне, ми хочемо показати це більшій кількості людей. Тому, власне, ми вирішили поїхати в тур. Повітря, вогонь, земля і вода – кожен учасник уособлює силу і вплив обраної стихії на почуття глядача. Відбувається все у майже цілковитій темряві. Лунає лише музика та голос автора. Це занурює присутніх у власні думки та відчуття. Родзинкою, в принципі, є те, що в нас стихія води в кожному місті – це інший автор. Це відштовхуючись від того, що стихія води сама по собі є такою змінною, і ми вирішили, що це, в принципі, буде прекрасна ідея. Хоча часто виникають труднощі з тим, аби знайти, власне, четвертого автора. Спеціальною гостею Миколаєва мінливою стихією води стала львівська письменниця та журналістка Ольга Перехрест. Я для себе з подивом з'ясувала, що в мене, направду, в текстах дуже багато є теми води, річок і моря. А, можливо, це якась там, не знаю, моя внутрішня туга за Києвом і Дніпром, бо я сама є киянка, хоча живу у Львові з 2013 року, а у Львові немає річки. І мені її постійно дуже бракує, і я постійно намагаюся її виписати. Серед глядачів літературного дійства були молоді миколаївські поети, слухачі безкоштовних курсів української мови, творча інтелігенція міста та студентська молодь. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат області 2017 з бально-спортивних танців. Пари з семи міст південного регіону України та Молдови змагалися за право представляти наш регіон на чемпіонатах країни. Змагання проходили у всіх вікових категоріях. Категорії, у которых участвуют, соревнуются спортсмены, это ювеналы 1, ювеналы 2, юниоры 1, юниоры 2, молодежь 1, молодежь 2 и взрослые. Также сеньоры и профессионалы. На учасників та глядачів чекали 4 відділення зі стилями європейської та латиноамериканської програми. Кількість участей більше 500. Безусловно, радує, що майже весь регіон зібрався, основні студії. Також є у нас гості з Молдови. І міжнародне суддівство. Є у нас судді із Румунії, Китаю, Молдови, ну і українські судді. Призери отримали кубки, медалі та дипломи. Фіналісти – дисконтні картки для придбання професійних речей у магазина партнера чемпіонату. Пользуясь случаем, как говорится, да, хотел бы тоже поздравить Игоря. Он проводит первый свой турнир в жизни, это дебют с его стороны. И, безусловно, не могу не отметить, что подготовка была очень хорошей, хороший зал, хорошая атмосфера, хорошие условия и для пар, и для судей. Яскрава атмосфера закладу робила очікування приємним для тих, хто прийшов підтримати танцюристів. Я живу в городе Николаев, я уже занимаюсь 20 лет, у меня уже 8 медалей. Я хорошо занимаюсь, и мне нравится танцевать, это очень красиво танцевать. Я занимаюсь бальными танцами уже 8 лет. Мне очень нравится танец ча-ча-ча, так как он очень ритмичный и четкий. Организаторы планируют проводить чемпионат щорічно в останні вихідні січня. Мы попытались приложить все усилия, чтобы так оно и было, чтобы всем все понравилось, обстановка была уютной, судейство объективным, всем легкого паркета. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Гравці канадської команди «Дофінські королі» надягли на черговий матч молодіжної хокейної ліги форму з візерунком української вишиванки. Захід приурочили до спеціального шоу під назвою «Українська ніч».
Спортсмени вийшли на гру в екіпіровці, на якій, окрім орнаменту, кирилицею було написано назву команди та прізвища хокеїстів. Вихід гравців на лід також супроводжувався оголошенням їхніх імен українською мовою. Кітен Лайнінджер. В самому ж Довфені проживає потужна українська діаспора. Понад 40% населення має українське походження і розмовляє солов'їною. Сам хокейний матч завершився перемогою королів з рахунком 3-2. Багато людей вважає, що коти погано піддаються дресурі. Але кішка Дідже спростовує ці думки. Ця пухнаста розумниця – інтернет-знаменитість. І власним прикладом доводить, що можливо все. Як стверджують навіть народні приказки, коти та кішки – дуже самостійні та незалежні особистості, і підкорити їх своїй волі просто неможливо. Проте Діджа спростовує ці твердження. Один з найпопулярніших роликів на відеопорталі YouTube за її участі розповідає про головну мотивацію киці. Одного разу вона побачила ролик з популярним собакою і, мабуть, вирішила продемонструвати і власні чесноти. Кішка точно виконує всі собачі трюки і додала ще й власні. До речі, чи не улюбленими своїми товаришами Діджа вважає саме собак. Вона чудово ладнає з ними і залюбки проводить разом час. В свою чергу, песики дозволяють їй виконувати різноманітні трюки, як то стрибати через їх спини чи взагалі катають її на собі. Також кицюня лазить, стрибає, плаває, катається на скейті і навіть танцює. До речі, Діджа є рекордсменкою Книги рекордів Гіннеса, як найрозумніша кицька у світі. Тож, можливо, її приклад підштовхне вас придивитися до власних пухнастиків та довести всьому світові, що Діджа така не одна. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час. Я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей.